вираз «всі професії важливі, всі професії потрібні» давно став крилатим. Згадуючи цей вислів, на думку спадають широко поширені і звичайні професії вчителів, лікарів, водіїв. Однак, крім них, існують професії зовсім екзотичні, про які практично ніхто не чув. Сьогодні ми розповімо про найнезвичайніші професії у світі. Запахознавець. Засновниками професії є великі компанії, що випускають різні види освіжувачів для тіла. Обов'язками запахознавця є нанесення на ділянки тіла добровольців дезодорантів і подальше відстеження зміни запаху. Сфера ресторанного і швидкого харчування в наш час має велику популярність, і жителі міст, особливо великих, все частіше заходять в них перекусити. Бургер – одна з найпопулярніших швидких страв нашого часу, тому є така професія, як бургеролог. Тобто фахівець, який разом з кухарем працює над створенням нових видів бургерів для ресторанів швидкого харчування. Для нас ця професія є настільки рідкісною, що є немислимою або просто вигаданою, але варто сказати, що в США на базі Макдональдс працює університет гамбургера. Щорічно він готує більше 5000 фахівців у сфері гамбургерології, які не тільки знають, як приготувати ідеальний бургер, а й вміють управляти ресторанами швидкого харчування. Велика панда – це одна з найбільш відомих та милих тварин. Але варто пам'ятати, що цей вид знаходиться на межі вимирання. І вчені роблять все, щоб підвищити популяцію панд. У китайському науково-дослідному центру зі збереження великої панди всі дослідники мають контакт з дитинчатами, носять великі костюми панд, доглядають за ними. Вони вважають, що так тварина не пристосується до життя серед людей і зможе вижити в дикій природі. На четвертій сходинці в списку найбільш незвичайних професій в світі – дуже рідкісна спеціальність. Представникам даної професії необхідно відловлювати з мурашників найбільш сильних і витривалих особин, які в подальшому будуть використані для створення штучних мурашників. А ця професія з'явилася в серці Японії, галасливому мегаполісі Токіо. Саме тут на вулицях можна зустріти кабінки з надписами «Співрозмовник». Так, саме з такою професією співрозмовник вислухає всі ваші проблеми, а можливо щось і підкаже. У будь-якому випадку спеціальність користується неймовірною популярністю. За добу співрозмовник вислуховує більше сотні людей, що потребують спілкування. Випробовувач аквапарків. Такій професії може позаздрити будь-яка дитина або навіть дорослий. Випробовувач водних гірок використовує всі свої знання і навички, щоб правильно налаштувати швидкість, висоту, кількість води, посадку і системи безпеки, щоб веселощі у аквапарку були максимально безпечними. Представники Туманного Альбіону теж достатньо кмітливі. В Англії відкрилося спеціалізоване агентство, яке пропонує за 300 фунтів на годину, а це близько 40 доларів, найняти людину, яка відстоїть замість вас в черзі. Послуга не дешева, проте користується попитом, адже середньостатистичний англієць за своє життя простоює в чергах понад рік. Всюди суші китайці. Саме представники Піднебесної придумали цю спеціальність. В обов'язків представників входить підказувати, де розташовується найближча вбиральня. Вартість послуги становить 4 цента, а в трудових книжках працівників так і записано «туалетний гід», «державний службовець». Студентка Бірмінгемського університету Розін Матікан – володарка унікальної посади. Вона отримує 1000 фунтів стерлінгів за використання дизайнерських ліжок та постілі, які розробляються для мережі ексклюзивних готелів. Головне завдання дівчини – вести блог і публікувати відгуки та пропонувати способи поліпшення, якщо є якісь недоліки. Поки промислові потужності не дозволяють задовольнити потреби ювелірної індустрії в перлах, існує досить рідкісна і небезпечна професія. Треба відшукувати перлини. Любителі екстремального заробітку прочисують дно океану біля берегів Австралії в пошуках перлів і в хороші дні заробляють до 2000 доларів щодня. Наявність таких незвичайних професій зайвий раз підтверджує, світ справді дивовижний. Тут кожен може знайти своє покликання. Просто в будь-якій ситуації не потрібно впадати у вічі. Та як же обирати професії? Для успішної роботи любому підприємству, великому чи малому, да і всій країні в цілому, нужны кваліфіковані кадри. Не зря уже не один десяток лет крилатой фразой для ефективних управленців являється «кадри рішають все».
Именно дефицит подготовленных специалистов, актуальных на рынке труда профессий, и восполняют в Одесском центре профессионально-технического образования Государственной службы занятости. Здесь не дают бесполезных знаний, только практичные и актуальные умения. Те, кто захотел освоить нужную рынку профессию и прошел обучение в Центре службы занятости, смогут без проблем устроиться в государственные и частные учреждения. Выбор специальностей, которые доступны для желающих пройти переобучение, достаточно велик, чтобы человек мог выбрать интересную лично для него. И это не только технические специальности. Так, девушки могут освоить профессии мастера маникюра или парикмахера-модельера. Как для слушателей, так и для мастеров мы постоянно повышаем уровень квалификации. Поэтому наши слушатели всегда в теме, они всегда знают, что на сегодняшний день является трендом, что является актуальной услугой, которая пользуется спросом, на которой, опять же, можно зарабатывать деньги. У нас такая профессия, без представителей которых не может обойтись ни один человек. В данной мастерской мы готовим квалифицированных работников по профессии парикмахер, парикмахер-модельер. Вы каждый день сталкиваетесь с выпускниками Одесского центра профессионально-технического образования Государственной службы занятости. Самые актуальные и нужные профессии получают приток новых кадров регулярно, с окончанием каждого цикла обучения. И нет специальностей из предложенных к освоению, получив которую, можно остаться без трудоустройства. Профессия очень востребованная сегодня, очень нужная, очень интересная. Вот, эта профессия на все времена. На самом деле, в силу того, что роль электричества, электрической энергии все время возрастает, количество электроприборов в быту и на производстве тоже увеличивается. Поэтому действительно профессия очень нужная. Ребята идут на нее с охотой, получают здесь знания в полном объеме профессионально-технического образования. Это самая современная рабочая профессия на сегодняшний день, которая сочетает в себе как знания станков и технологий, которые применяются на производстве, так и персонального компьютера. То есть информационные технологии сейчас внедряются на производстве и также затрагивают обработку материалов из металла, пластика, керамики, дерева и так далее. Вот. И наша задача – обучить наших слушателей пользоваться такими станками, компьютерами, которыми им управляют. Секрет востребованности выпускников Одесского центра профессионально-технического образования Государственной службы занятости в эффективных системах обучения, где поданная мастерами своего дела теория специальности обязательно подкрепляется богатой и разнообразной практикой учащегося. Высокая обеспеченность всем необходимым оборудованием лучших мировых марок, самыми современными образцами специальной техники и тренажерами, а также практика на профильных предприятиях – все это залог профессионализма выпускников. Такие специалисты нужны не только в Украине, но и за рубежом. Прикладные рабочие профессии дадут возможность создать для себя надежный социальный фундамент. Якщо кажучи про навчання людей в дорослому віці, ми можемо звернути увагу на те, що в законі про зайнятість є така стаття і послуга, яку надає служба зайнятості, це отримання ваучерів. Я хочу сказати, що ваучер видається за встановленим переліком професій та спеціальністю особам старше 45 років, яких є уже страховий стаж 15 років, та особам, які звільнилися з військової служби, демобілізованим учасникам АТО з числа інвалідів та внутрішньопереміщеним особам. Коли звертається шукач роботи до роботодавця, перш за все, це дійсно така активна форма роботи – спілкування очі в очі. Але не завжди змогу має і роботодавець поспілкуватися, і шукаючи роботу не завжди може звернутися до роботодавця, попадаючи в кадрову службу або дійсно спілкується тільки з спеціалістами. У нас є така зараз послуга – це як відеорезюме. Мзія Воропаєва нещодавно переїхала до Миколаєва. Жінка – педагог за фахом. Трудову діяльність вважає важливою частиною свого життя, тому вирішила відновити її і в новому місці. Пані Мзія звернулася до центру зайнятості, де спеціалісти запропонували їй новий вид послуги – відеорезюме. Я зацікавилася, тому що в європейських державах цей вид дуже розповсюджений, і я вважаю, що він мені допоможе швидше знайти роботу, тому я зацікавилась. Дуже багато шаблонних, стандартних, дуже схожих одне на одного резюме, і роботодавці вони не можуть
оцінити насправді людину, визначитися з вибором кандидатури і запросити її на співбесіду. В європейських країнах відеорезюме – один з найбільш розповсюджених та ефективних способів пошуку роботи. В Україні Миколаївщина стала чи не першою областю, де в центрах зайнятості громадян впровадили практику особистої відеопрезентації. Ви знаєте, паперове резюме не завжди відображає, і роботодавець повинен спочатку запросити в нас це резюме, потім перечитати. Там відеорезюме – це вже предоставляє таку можливість, що він може на власні очі подивитися, переглянути і зробити висновок, підходить йому цей наш клієнт чи не підходить. Спеціально для шукачів роботи працівники установи проводять відповідні семінари та тренінги, під час яких популяризують цей вид презентації себе, пояснюють, яких помилок треба уникати при створенні відеорезюме та вчать, як в технічному сенсі зробити його правильно. Ми надаємо інформацію щодо самої структури відеорезюме. Якщо людина в змозі записати його вдома самостійно, будь ласка, нехай записує і нам просто надає його в готовому варіанті. Якщо такої можливості немає, спеціалісти центру зайнятості з радістю допоможуть, підскажуть і якісно зроблять це відеорезюме для нашого клієнта. За словами співробітників центру зайнятості, тільки за місяць існування нової послуги більше 50 шукачів роботи створили власне відеорезюме. Добрий день. В мене є така проблема, таке питання до вас. Я вже 10 років працюю бухгалтером на одному місці і наразі гостро відчула таке професійне вигорання. Я маю йти на роботу, маю працювати, але не можу себе заставити. Якась апатія. А будучи в молодому віці, хотіла отримати одну освіту, наприклад, психолога, а потім було бажання отримати освіту кондитера або кухаря, але рідні наполягли на бухгалтерії. Я працюю в цій отрасі. В цій галузі на даний момент. Але відчуваю потребу і бажання щось кардинально змінити. Підкажіть мені, як мені поступити. Я думаю, що своє життя змінювати ніколи не пізно, а тим паче змінювати свою професію або спеціальність. І якщо це важливо буде для вас, ви, по-перше, повинні визначитись саме ви. Близькі люди, які вас оточують, повинні вам допомогти. Тому що дійсно це важливе рішення. Від цього рішення залежить майбутнє ваше і життя, і умови життя, і ваша достойна заробітна плата. Якщо ви не визначились, будь ласка, зверніться до центру зайнятості, вам допоможуть наші спеціалісти визначитись з даного питання. На сьогоднішній день вже 4,5 тисячі наших безробітних підвищили свою кваліфікацію, навчилися і перенавчилися. Отримали цікаві професії, спеціальність, підвищили свою кваліфікацію по спеціальностям. Не бійтеся, звертайтеся до центру зайнятості, і ми вам допоможемо в даному напрямку. Є чудова народна мудрість. Якщо хочеш бути щасливим рік, закохайся. Якщо хочеш бути щасливим все життя, обери професію до душі.